Колишній чемпіон світу у середній вазі Геннадій Головкін підписав контракт зі стрімінговою платформою DAZN, в якому обумовлено проведення Головкіним 6 поєдинків на протязі цього та двох наступних років. Окрім того, промоутерська компанія Геннадія 3G Promotions буде представляти два вечора боксу на рік для своїх боксерів, починаючи з наступного року. Перший двобій для Геннадія на DAZN відбудеться в червні. Головними претендентами на бій проти Геннадія є Ріота Мурата, Сергій Дерев'янченко та Каміл Шеремета. DAZN стає моєю новою домівкою для боксу, зробивши бокс більш досяжним для фанатів. Прийнявши рішення співпрацювати з DAZN, я маю бажання продовжити свою кар'єру, оскільки наша мета та її спосіб досягнення є спільною. Я хочу не тільки проводити двобої сам, але й презентувати усьому світу боксерів з Європи та Казахстану. Я запрошую молодих боксерів до співпраці зі мною та DAZN. Олександр Дмитренко 20 квітня на арені Dignity Health Sport Park Carson, Каліфорнія, проведе двобій проти проспекта Енді Руїса молодшого. Двобій відбудеться на карті промоутера Боба Брауна. Для Дмитренка це буде повернення після того, як у серпні минулого року він програв технічним нокаутом у 9-му раунді Брайану Дженнінсу. Якщо казати про Руїса, то це буде його третій бій після того, як Енді програв в грудні 2016 року Джозефу Паркеру в двобої за вакантний титул чемпіона світу за версією WBO. Для Дмитренка це буде дуже важливий бій, оскільки черговий програш остаточно зробить із джорнімена Дмитренка Дмитренка-опонента. Чемпіон світу за версією IBF на півважкій вазі Артур Бетербієв підписав контракт на поєдинок, що відбудеться 4 травня в Каліфорнії проти проспекта Радівойна Калажича, що займає 13-й рядок рейтингу. Для Артура це буде добровільний захист титулу. Після проблем зі здоров'ям Калажич перервав свою кар'єру в квітні 2016 року, повернувшись в липні та жовтні 2018 з двома перемогами над боксерами першої сотні Lightweight. При всій повазі до Радівойна, але перемога Бетербієва є легко прогнозованою. Василь Ломаченко зробив доволі голосну заяву, назвавши Флойда Мейвезера та Джервонту Девіса не спортсменами, а бізнесменами, що використовують спорт для заробляння грошей. Я спортсмен і хочу зустрічатися з найсильнішими суперниками заради історії своєї особистої та історії боксу, заявив Василь. Ну, зі свого боксу зауважу, що бокс ніколи не заважає тому, щоб заробити 80 мільйонів доларів, а 80 мільйонів доларів тільки допомагають проводити мегафайти на найкращих аренах світу та при всій увазі фанів боксу. Коли Василь буде спроможний заробити стільки, скільки заробляє Флойд, і досягнувши того, що вже досяг Мейвезер, тоді Ломаченко зрозуміє, де закінчується сам бокс та починається бізнес і навпаки.